Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 6 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 77 тисяч 170 осіб ліквідовано. Танків 2786 бойових броньованих машин 5654 артилерійських систем 1791, РСЗВ 391, засобів ППО 203. Літаків 278, гелікоптерів 260 автомобільної техніки та автоцистерн 4216, кораблів та катерів, 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1476 крилатих ракет 399, спеціальної техніки 159. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!